На паркеті Юрій і Вікторія Горобці. Вони виконують румбу, з якої 17 років тому почалося їхнє спільне танцювальне, а потім і сімейне життя. Про це, каже Юрій, вони згадують кожної весни. Це буде на будинку культури на сцені. Ми зробили проби для того, щоб попробувати, чи ми підходимо один одному. Але коли ми взяли за руки, ми поняли, що ми одне ціле. І ми почнемо наш союз танцювальний, який з часом переріс наш сімейний. Вікторія каже, румба – один із її улюблених танців. Вальс та румба. А у вас? Ну, у мене так само. Це моєї дружини найлюбіміше, так як само поважаю її вибір. І це найромантичніші танці. Сучасні танці – не тільки романтичні румба і вальс. І щоб досконало виконувати всі танці європейської та латиноамериканської програми, треба працювати, каже Юрій, як і у будь-якому спорті. Танцювальні вбрання і макіяж – все остальне у нас то саме. Тобто так само нагрузки, так само переживання, так само все кріпатура, так само технічні навики. І це все проходить під гарну музику з гарною дівчиною. Все решта, каже Юрій, як у футболі. Були ноги в мозолях, але якщо ти любиш цю справу, тобі і не важко. Любий спорт, якщо ти хочеш, ти маєш себе перейти свою грань, того, що ти вмієш, і зробити більше, чим ти робиш завжди. Якщо ти боїшся, що в тебе щось заболить, десь кріпатура, тоді ти просто маєш розуміти, що ти не перейдеш на новий рівень. І твій рівень лишиться таким самим, а твої суперники підуть далі, тому що вони змогли себе перебороти. Вікторія та Юрій – майстри спорту сучасних танців, неодноразові призери чемпіонатів України та учасники міжнародних хореографічних конкурсів. За словами Вікторії, успіх у танцях, які виконуються в парі, більше залежить від чоловіка. Обов'язково потрібно відчувати партнера, тому що він є головним в танцях, він має вести, і кожна партнерша має повністю довіряти своєму партнеру. Виступає колись найкраща пара хмельницьких танцюристів, зараз нечасто. Вікторія каже, тренерська робота поглинає їх повністю, але намагаються танцювати в парі щодня. Постійно тренуємося, ми постійно тримаємо себе в формі для того, щоб показати нашим учням, тому що все в наших танцях дуже швидко міняється, і нам потрібно бути в самому формі, щоб дітям гарно показувати. А цієї весни, в травні, Юрій і Вікторія вирішили виступити на сцені під час звітного концерту своїх учнів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.